Я все ж таки вважаю, що ми повинні, перше, припинити будь-які політичні і дипломатичні зв'язки з Російською Федерацією. Друге, ми повинні постійно працювати над тим, щоб посилювати санкції, вводити, підтримувати не тільки європейські і західні санкції, але й вводити свої нові санкції, розширювати і зробити Російську Федерацію абсолютно заблокованою від всього цивілізованого світу. І я переконаний в тому, що коли ми таким чином підемо разом зі всім світом, коли нас світ підтримає, то Російська Федерація не буде мати більше бажання викрадати наших громадян, європейських громадян і так далі. Їм не потрібно буде більше дипломатів. Вони будуть розуміти, що вони в ізоляції. І довго вони зі своєю нафтою в одній шлюбці самі з собою не проживуть. Я переконаний, що тільки ізоляція, тільки таким шляхом тиску ми зможемо досягнути тут перемоги. Тому не потрібно зараз багато емоцій, ми повинні виключно з холодним розумом підходити до цих питань.